Новини на Радіо Ми з України. Вітаю, це Радіо Ми з України. Мене звуть Анастасія Вихор і це головні новини п'ятниці, 17 лютого. Росія обстріляла Херсонщину і Харківщину, є загиблі. Шольц закликав партнерів, які можуть відправити танки в Україну, зробити це зараз. НАТО і ЄС і Україна вперше проведуть тристоронню зустріч. Франція передала Україні новітні протитанкові ракетні комплекси, а уряд оголосив про індексацію пенсій для всіх пенсіонерів на 20% у березні. Про все це та більше далі. Херсонщина. Станом на вечір 17 лютого армія Росії 10 разів обстріляла мікрорайони Корабел та житло-селище у Херсоні і Садове. Один житель Садового загинув, пошкоджені будівлі Херсонського факультету Одеського університету МВС і візового центру, а також зруйновані приватні будинки, зазначили у міській раді Херсону. Харківщина. Під час обстрілу дворічної 17 лютого загинув 68-річний чоловік. Один зі знарядів Росії влучив у його будинок. Шольц закликав партнерів, які можуть відправити танки Україні, зробити це зараз. Про це канцлер Німеччини сказав під час виступу на Мюнхенській конференції з питань безпеки. «Ми беремо на себе відповідальність, яку в такі часи мусить нести країна такого розміру, розташування та економічної потужності, як Німеччина», – сказав Шольц. НАТО і ЄС і Україна вперше проведуть тристоронню зустріч. Генсек НАТО Єнс Стольтенберг, головний дипломат ЄС Жозеп Борель та міністр закордонних справ Дмитро Кулеба 21 лютого зустрінуться в Брюсселі, повідомила прес-служба Альянсу. Зустріч відбудеться вранці у штаб-квартирі НАТО. Після цього о 12:45 запланована їхня спільна прес-конференція. Маріуполь. Окупанти почали в місті відкриту мобілізацію. В один з навчальних закладів окупованого міста надійшло мобілізаційне розпорядження. Тепер чоловіків, які працюють викладачами та першими, отримали російський паспорт, відправляють в окопи. Йдеться в повідомленні маріупольської мерії. Арештований в Німеччині шпигун мав передати ФСБ координати поставлених Україні «Хаймарс». Про це стало відомо виданню «Шпігель». Російська спецслужба ФСБ намагалась через співробітника BND, якого наразі заарештовано, отримати дані про місце знаходження артилерійської позиції та позиції ППО української армії. Як винагороду за послугу співробітник отримав шестизначну суму, гроші були знайдені в нього при затриманні, а от чи передав він дані, наразі невідомо. Прем'єр-міністр Нідерландів перебував з робочим візитом в Києві сьогодні. В столиці він мав зустрічі з Володимиром Зеленським. Марк Рюте відвідав Михайлівську площу і вшанував пам'ять загиблих воїнів біля стіни пам'яті Михайлівського собору. Франція передала Україні новітні протитанкові ракетні комплекси «Акреон». Про це повідомили в Збройних силах Франції. Інформацію про кількість комплексів та ракет до них не розголошують. Сумська обласна військова адміністрація заперечила накопичення військ Росії біля кордону з областю. Як зазначили в Сумській обласній військовій адміністрації, в п'ятницю 17 лютого інформація про 10 тисяч окупантів біля кордону є провокацією ворога. Британське видання The Times розповіло із посиланням на українських військових, що Росія стягнула до кордону 10 тисяч загарбників та облаштувала польовий шпиталь. За інформацією засобів масової інформації, пересування ворога зафіксували українські військові в прикордонних районах Сумської області. Журналісти The Times процитували старшого лейтенанта Збройних сил України Андрія Гулакова. По той бік кордону зосереджено 10 тисяч російських військових. Це найбільша концентрація, яка тут коли-небудь була, розповів виданню Гулаков. Водночас військовий вважає, що росіяни готуються до наступальних дій. За його словами, у 2022 році ситуація була схожою, коли ворог імітував навчання. Україна відновила залізничне сполучення з Перемишлем через Нежинковичі. Відновлення 12 кілометрів колії з польської сторони почалося влітку. Українські залізничники за менш як за рік відремонтували близько 70 кілометрів колії до польського кордону. Про завершення всіх робіт і офіційне відкриття залізничного сполучення повідомила прес-служба Львівської обласної військової адміністрації. Регулярне курсування потягів на цьому маршруті припинили майже 30 років тому. За словами заступника начальника Львівської обласної військової адміністрації Юрія Бучка, українським залізничникам вдалося відремонтувати необхідну ділянку менш як за рік. Він також уточнив, що залізничники відновили 10 мостів, 4 пасажирські платформи, 9 будівель технологічного призначення, також вокзали в Хирові, Нежанковичах та Старжаві. Крім того, відновили колії між Хировом та Самбором. Міністр розвитку громад і інфраструктури України Кубраков зазначив, що відновлення колій значно поліпшить пропускну спроможність західного кордону.
Російський Ашан допомагає окупантам із товарами і мобілізацією. Про це йдеться у спільному розслідуванні журналістів інсайдеру Лемонте і Белінкету. Поставки складалися як із товарів зі складів Ашану, так і з товарів, зібраних волонтерами на території магазинів в різних регіонах країни-агресора. Список товарів не схожий на гуманітарну допомогу. Це шкарпетки для чоловіків 40-го розміру взуття. Є цигарки, які нікому ніколи не постачають як гуманітарну допомогу, а також запальнички і бритви. Крім того, Ашан задіяв у поставки для окупаційних військ свої магазини в інших регіонах. Ще Ашан допомагав владі Росії боротись з ухилянтами від призову. Компанія збирала і передавала до військкоматів дані про своїх співробітників і після оголошення мобілізації допомагав військовим виконувати норму. На робочому місці співробітникам вручали повістки і пропонували звільнитися. Українське представництво Ашан вже прокоментувало розслідування. В компанії заявили, що шоковані інформацією, яка була опублікована в журналістському розслідуванні щодо допомоги армії країни-агресорки, і терміново звернулись до офісу у Франції. Уряд оголосив про індексацію пенсії для усіх пенсіонерів на 20% в березні. Під індексацію підпадатимуть всі категорії, визначені в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Індексація виплат торкнеться більш як 10 мільйонів українців, повідомив очільник уряду. Крім того, цього року будуть збережені всі доплати до пенсії за віком. Уряд Нідерландів ухвалив рішення про розташування в Гаазі міжнародної організації міжнародного реєстру збитків. Про це зазначив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Це дозволить зробити так, щоб Росія заплатила за всі завдані збитки, додав очільник Офісу президента. Суд відсторонив від посади президента Української асоціації футболу. Андрія Павелка підозрюють у розкраданні коштів на будівництві футбольних полів. Про це повідомив журналіст Костянтин Андріюк. У прес-службі Української асоціації футболу назвали рішення суду необґрунтованим та заявили, що воно суперечить статутам УЄФА та ФІФА, які безапеляційно забороняють втручання місцевих судів в роботу національних футбольних організацій. Ще в листопаді 2019 року Генеральна прокуратура України повідомила, що проти Андрія Павелка ведеться 5 кримінальних справ, і всі вони щодо розкрадання грошей на будівництві футбольних полів. Наразі це всі новини. Мене звуть Анастасія Вихор. Нагадаю, українці, ми незламні. Радіо «Ми з України». Перемагаємо разом.